Вітаю вас, телекомпанія «Март» продовжує свою роботу. Ви дивитесь програму «Ось таке кіно». Заради ролі багато акторів згодні зробити що завгодно – схуднути, погладшити, навіть змінити стать. Раптово на екрані видатний мач виявляється чарівною жінкою, а витончена красуня – вельми солідним чоловіком. В джазі тільки дівчата – одна з головних і, звичайно, кращих комедій минулого століття. Пригоди двох музикантів-невдах, які змушені прикидатися жінками, до снаги навіть завзятим пуританом. Ще пак комедійний дует Тоні Кертіса і Джека Лемона завжди був одним з кращих у Голлівуді, а тут ще й Мерлін Монро. Все під керівництвом чудового Біллі Уайлдера. Не дивно, що Лемон заробив номінацію на Оскар, правда, в категорії «За кращу чоловічу роль». Ну ж, якщо тобі і цього мало. Я ведь мужчина. Ну, у каждого свої недостатки. Даласький клуб покупців. Ще одна зазначена Оскаром картина дала шанс продемонструвати акторські м'язи не тільки виконавцю головної ролі Меттью МакКонахі, але й Джаред Лето, який купається в любові дівчат всієї планети. Його робота «Трансвестит Райан» – той самий випадок, коли до кіноакадемії, відомої своєю любов'ю до всілякої кон'юнктури, за великим рахунком нічого пред'явити. Здравствуйте, я ваша тетя. Екранізація п'єси драматурга Томаса Брендена назавжди увійшла до переліку класики кінематографу. Звичайно, цьому чимало сприяв чудовий акторський склад. Армен Джигарханян, Михайло Козаков, Валентин Гафт, Тетяна Васильєва. Ну а найголовніше – неперевершений Олександр Калягін в ролі тітоньки Чарлі із Бразилії. Там лісу столик, диких обезьян. Хорошо, з голубчиком. Що такое? «Мене там немає» – експериментальний байопік режисера Тодда Хейнса про великого Боба Ділана. Виявився не стільки реальною життєвою історією, скільки вельми оригінальним засобом показати стан і переживання музиканта в різні часи його біографії. Знаменитого музиканта тут грають відразу півдюжини акторів. У кожного свій життєвий відрізок, власне ім'я, колір шкіри і навіть статі. Та всіх затьмарює давня улюблениця режисера Кейт Бланшетт. Вона виявляється набагато більшим Діланом, ніж Крістіан Бейл, Хіт Леджер, Бен Уішоу або Річард Гір. «Туці» – ще один народно улюблений фільм, який з легкістю встане в один ряд зі стрічками «У джазі тільки дівчата» і «Здравствуйте, я ваша тітка». Історія талановитого актора, який вирішив зіграти жіночу роль і за допомогою одягу і гриму перетворив себе в жінку, обернулася передбачуваним бенефісом Дастіна Хоффмана. Актор був справедливо номінований на Оскар за кращу чоловічу роль. «Орландо» – екранізація класичного роману Вірджинії Вульф про юнака, який не старіє, а потім перетворюється на жінку. Цей дебют жінки-режисера Саллі Поттер став справжнім проривом для актриси. Володарка андрогінної, майже космічної зовнішності Суінтон виявилася у фільмі одночасно і прекрасним чоловіком, і витонченою жінкою. І надовго стала улюбленицею не тільки критиків, а й глядачів. «Віктор Вікторія» – ще одна музична комедія, що легко і зі смаком поставлена. Блейк Едвардс, який подарував світу фільми про інспектора Клузо, взявся робити ремейк одноіменного німецького фільму 1933 року. Молода безробітна співачка прикидається чоловіком, щоб отримати роботу. Стрічка миттєво стала класикою, а виконавиця головної ролі Джулія Ендрюс продемонструвала майже чоловічу завзятість. Перестала бути заручницею своїх знаменитих попередніх ролей в «Мері Поппінс» і «Звуках музики». Місіс Даутфайр. Розлучений батько перевдягається на літню няню, щоб проводити зі своїми дітьми більше часу. До речі, в цій стрічці Робін Уільямс виступав в якості продюсера та виконавця головної ролі. І, як завжди, це було на вищому рівні. Іоанна – жінка на папському престолі. В таємних сховищах Ватикану причаїлася історія, що трималася в секреті католицькою церквою більше тисячі років. Хоча офіційно Ватикан по цю пору не визнав того факту, що 2 роки на святому престолі перебувала жінка, легенди про це існують досі. Йоханна Вокалик блискуче виконала роль єдиної жінки, яка стала главою католицької церкви.
Таємничий Альберт Нопс. Історія про наївну і нескінченно самотню жінку, яка довгі роки видавала себе за чоловіка заради того, щоб не втратити роботу. Фільм взагалі відзначили безліч винагород. Ну і неповторно Глен Клоуз отримала Оскара. «Лак для волосся» – Мішель Пфайфер, Крістофер Уокен і Джон Траволта в ролі гігантської жінки-матері розіграли нову версію старого мюзиклу. Траволта перевершив самого себе. Єнтл. Порушивши всі єврейські традиції, дочка рабина переодяглася в чоловіка, щоб вчитися в інституті. Барбара Стрейзанд і продюсер, і виконавиця головної ролі. Підсумку отримала «Золотий глобус» за головну жіночу роль і премію Девіда Ді Донателла як кращий продюсер. У неї коефіцієнт інтелекту IQ 150 балів, у Джорджа Буша – 90. У гаражі в неї боксерська груша, а під ліжком – автомат. Чоловіки її бояться не дарма – це Шерон Стоун. Іменинниця місяця Шерон Стоун народилася 10 березня 58-го року в Пенсільванії. Батько навчив маленьку Шерон поводитися зі зброєю. Тепер у неї в будинку завжди напоготові пара заряджених рушниць. Її мама працювала в бібліотеці. У Шерон є два брати і сестра. Ще в школі дівчина перемагала в конкурсах краси, але набагато більше її цікавили серйозні речі, а особливо хімія. У 15 років Шерон закінчила школу, отримала ступінь бакалавра і стипендію для навчання в університеті штату. Через рік Стоун переїхала до Нью-Йорку і стала працювати моделлю в агенції Island Ford. Незабаром вона почала зніматися для провідних журналів Playboy, Vogue, Elle та в телевізійній рекламі. 80-го Шерон приїхала на автобусі в Голлівуд. Вона відвідувала театральні курси, а вечорами вивчала п'єси Шекспіра, Уальда, Чехова. А потім на неї звернув увагу видатний Вуді Аллен. Епізод у його фільмі «Спогади про зоряний пил» поклав початок її кар'єри. За 10 років у Голлівуді в неї було переважно ролі другого плану. Стоун пообіцяла собі, чи я зроблю фурор, чи піду працювати продавщицею в супермаркет. І саме в той час до неї потрапив сценарій фільму «Основний інстинкт». Вона в ньому знялася, заробила 750 тисяч доларів і стала секс-символом 90-х. Журналісти кажуть, той, хто вирішив зв'язати свою долю з Шерон Стоун, повинен побувати на війні. Йому доведеться пересуватися мінними полями. Пол Верховен сказав, що з чоловіками вона поводиться як досвідчений дресирувальник. Просто начисні сапоги. А сама Шерон згадує своє особисте життя так. Двоє чоловіків покінчили з собою, один збожеволів, а троє збанкрутіли. З Філом Бронштейном, редактором журналу «Сан-Франциско Екземінер», вона познайомилась навесні 97-го року. Одружилися вони в Валентинів день 98-го. Серед гостей були Антоніо Бандерас, Мелані Гріфіт, Джеймс Вудс і багато інших знаменитостей. За роялем сидів Рей Чарльз, а на столах були млинці з ікрою, улюблені ласощі нареченої. Філ і Шерон усиновили дитину, і їхня родина стала зовсім як справжня. Але незабаром у Шерон знайшли аневризму аорти мозку. Два місяці після операції акторка провела у ліжку та не піддалася. Навесні 2002 року вона вже йшла по червоній доріжці Каннського фестивалю і розлучилася з Філом Бронштейном. Стоун узяла сина і поїхала на зйомки трилера «Маєток. Холодний струмок». Щоб добре почувати себе на зйомках, акторці було необхідно щотижня одержувати 35 тисяч доларів на кишенькові витрати, кухаря і трьох няняк для дитини. Зірка також мала потребу в охоронцях та двох асистентах. Жити Шерон погоджувалась в президентському номері готелю. А ще акторка мала право залишати собі будь-які вбрання чи прикраси, в яких вона знімалася. Живе акторка, як і личить зірці, в Беверлі-Хіллз, маєтку у стилі рококо. Вона не має шкідливих звичок, обожнює солярій, гарний трав'яний чай. У вільний час пише оповідання, займається фотографією. У її будинку цікава колекція картин. Дизайн її спальні в італійському стилі, у вітальні – аромат сходу, а в їдальні – вітерець Індії. У години відпочинку зірка дивиться фільми 30-х років.
Не тільки звичайні дівчата-підлітки страждають від комплексу гидкого каченяти. Виявляється, він відомий навіть найзнаменитішим красуням. Всі ми знаємо казку про гидке каченя, що перетворилося на прекрасного лебедя. Але тільки ось дівчатка, незадоволені своєю зовнішністю, часто не вірять в можливість свого перетворення. Навіть імператриці. Катерина Велика мала досить привабливу зовнішність, була зросту середнього, струнка, відмінної краси, сліди якої не зникли до самої її смерті. Але так було не завжди. Народжена в родині збіднілого прусського герцога, принцеса не обіцяла стати ані красуною, ані впливовою політичною фігурою. На думку матері, вона була зовсім не гарна. Герцогиня постійно підкреслювала її недоліки. Але к 14 годам дівчинка розквітла і на подив матері стала подобатися представникам протилежної статі. Навіть через роки Катерина Велика не була впевнена в своїй красі. Але переконуватися у власній жіночій силі її величності було приємно. У Катерини була величезна кількість фаворитів. Майбутня американська актриса і княгиня Монако Грейс Келлі народилася в 1929 році в місті Філадельфія, Сполучені Штати. У сім'ї її батька Джека Келлі, каменяра, який став мільйонером, вона була третьою дитиною з чотирьох. Німкиня за походженням, мама Грейс намагалася виховати дівчаток в німецькому стилі, прищепити їм байдужість до зовнішності, модним вбранням, привчити до рукоділля, виховати в них скромність. Грейс була досить корпулентною та незграбною, часто спотикалася і падала. Їй хотілося забитися кудись в кут, щоб тільки не потрапляти іншим на очі. До того ж, у неї були проблеми з носом, тому голос був гугнявий. Вона любила поїсти, і це позначилося на її статурі. Крім того, Грейс страждала на короткозорість і змушена була носити окуляри. Однак, к 16 рокам Грейс дивовижно перетворилася на рідкісну красуню. Вона вступила до Американської академії драматичного мистецтва, так почався шлях її успіху. Потім Оскар, потім Принц, справжня казка про попелюшку. Неповторна Одрі Хепберн народилася в 1929 році в Бельгії, в передмісті Брюсселя. Мати Одрі баронеса походила з голландського аристократичного роду. Про батька їй мало що відомо. Батьки майже постійно були зайняті собою, найчастіше бурхливим з'ясуванням відносин один з одним. Я запам'ятала, що нікому не була потрібна, і все життя вважала, що так і треба. Шоколад був моєю єдиною любов'ю, і він мене ні разу не зрадив, писала згодом Одрі Хепберн, згадуючи своє дитинство. Того часу вона дійсно їла дуже багато шоколаду і була досить пухкенькою, поки мати не стала обмежувати її в солодкому. Одрі самозабутньо зайнялася балетом, ну а потім почалася і кар'єра актриси Одрі Хепберн. Але навіть через роки, коли вже стала визнаною іконою краси і стилю, вона вельми критично ставилася до своєї зовнішності. «Ось же не думала, що з таким обличчям, як у мене, можна з'явитися на сторінках журналу», – говорила Одрі, побачив своє фото на обкладинці журналу «Таймс». За словами Луки Хепберна, її молодшого сина, вона думала, що у неї дуже великий ніс, великі ноги, вона вважала себе занадто худою, була незадоволена занадто маленькими грудьми. Вона дивилася в дзеркало і казала, що не розуміє, чому люди вважають її красунею. Майбутня французька кінозірка Бріджит Бардо народилася в Парижі в заможній французькій родині в 1934 році. За стійким переконанням Бріджит батьки дуже любили молодшу сестру, а про майбутню кінозірку казали, що вона зла та негарна. Дівчинка стала замкнутою та закомплексованою. Бріджит відчувала себе комфортно тільки на заняттях хореографією. 13 років після жорстокого відбору Бріджит поступила до Паризької національної академії танцю, де провчилася 3 роки, звідки вийшла своєю знаменитою граціозною ходою. У 14 років, раптово перетворившись на чарівну красуню, вона вже позувала для обкладинки журналу. Її помітив знаний режисер Роже Вадим, після чого її кар'єра пішла догори. Дивно, але комплекс гидкого каченяти загальновизнана красуня зберегла на все життя.
Секс-символ 60-х років Бріджит Бардо казала, найважча робота для жінки – бути привабливою з 7 ранку до 12 ночі. Ось таке кіно. Побачимось.